Він назавжди залишиться в наших серцях героєм України. Саме так розповідає про свого побратима Сергія Ніколаєнка, який загинув під час бою на Запорізькому напрямку, військовослужбовець Сергій Огородник. Чоловік каже, для кожного у підрозділі боєць був прикладом. І хоча не мав військового досвіду, втім на полі бою навчився вправно володіти різними видами озброєння. Він з цивільного життя прийшов в армію, служив на Луганщині в досить важких боях, Сєвєродонецьк, оцей напрямок. Потім взимку він працював під Червонопопівкою, теж успішно. Потім підрозділ був під Кремінною, і він в лісах Кремінної в люті морози зі своїм вольовим характером дуже успішно і грамотно працював. Він завжди був таким, знаєте, осердям, і багато хто на нього рівнявся. Тому він і став головним сержантом у своєму взводі. Сергій Ніколаєнко понад 20 років професійно займався футболом, був воротарем та тренував дітей, розповідає його друг Михайло Демченко. Хороший був товариш, друг, роботяга, патріот України, сильний був, як чоловік дуже сильний був, як вратар хороший, вручав завжди, ми йому допомогли, він нам допомагав, не було ніколи з ним конфліктів, добряк, доброї душі чоловік. Нам його, блін, просто буде страшно не хватати. Весельчак завжди вмів пошутити, підтримувати розмову. Про спорт військовий не забував і під час війни, каже його побратим на позивний «Єті», з яким Сергій воював пліч-о-пліч. Він був тренером, він так само хлопцям допомагав підтягувати своє фізичне здоров'я. Він нам був, напевно, мало сказати, що батько. Ось. Він відносився до людей як до рівні, навіть незважаючи на свій вік. В нього був улюблений футболіст, якщо я не помиляюся, Шилтон. Ось. І він, скажімо так, прийняв його ім'я собі в позивний. 28 жовтня Сергій Ніколаєнко загинув під час бою в районі села Вербове. Відтепер йому назавжди 56 років. Загинув на Запорізькому напрямку. Група військовослужбовців разом із нашим Шилтоном посилювали бойові, передові бойові позиції, скажімо так. І отримав поранення несумісне з життям внаслідок дій ворожого безпілотника. Ходят лучше. Вот сегодня ушел один из прекраснейших людей. Это не то, что он там мой брат. Это вот кто его знал, тот каждый может сказать. Только хорошее. У військовослужбовця залишилися дружина, син та донька. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.